40 кілометрах на північ від Чернівців, в південному Придністров'ї, розташовано ряд цікавих карстових урочищ, одне з яких особливо привертає увагу. Тут, в декількох кілометрах на північний схід від села Погорілівка, в урочищі Мартинівка, на маленькій річці Чорний Потік утворено два ставки, оточені зі сходу степовими урвищами з гіпсовими скелями. Саме вони і містять багато цікавих об'єктів: ботанічний заказник, цінні відслонення гіпсів і печера багата на історичні артефакти. В ботанічному заказнику Мартинівській охороняються степові та лучно-степові фітоценози за участю рідкісних видів рослин. Заповідна ділянка розташована на стрімкому правому схилі долини Чорного Потоку, на скельних відслоненнях гіпсів середнього баденію і органогенних вапняків Сеноману. Домінуюче становище займають угрупування формації Кастриці Валійської, також на крутосхилах зустрічаються масиви Чебрецю Подільського. Всього тут зустрічається 50 видів рослин, з яких до Червоної книги України занесені ковила волосиста і перчаста, лешиця Дністровська, зіновать біла, горицвіт вісняний, сон великий, розкритий і лучний. У межах заповідного об'єкта виявлено майже 20 видів червонокнижних і регіонально рідкісних тварин. Серед них дозорець імператор, гусач мускусний, махаон, подолірік, селакопа звичайний, сорокопут сірий, сліпак білозубий. Гіпсові скелі є свідками цікавої геологічної історії цих місць. Близько 20 мільйонів років тому, у міоценову епоху неогенового періоду, на цій території була велика морська лагуна, тобто відокремлена піщаним валом ділянка моря, з високою концентрацією сульфату кальцію. Клімат тоді був теплий, субтропічний. Відбувалося інтенсивне випаровування, і на дні лагуни відкладалася потужна товща гіпсу. Пізніше, під впливом коливних рухів земної кори, море ще на деякий час розширило свою площу, на гіпсах відклалися вапняки та інші осадові породи. Та згодом воно зовсім відступило. В умовах суходолу нагромадилася товща жовто-бурих континентальних відкладів, лесоподібних суглинків. Вони перекрили морські відклади, і гіпси опинилися на глибині близько 15-20 метрів. Минули мільйони років. У зв'язку з пожвавленням тектонічних рухів, викликаних гороготворними процесами в Карпатах, у товщах гірських порід Поділля, в тому числі і в гіпсах, виникла складна система тектонічних тріщин. У тріщини поступово проникли підземні води і, циркулюючи ними, інтенсивно розчиняли і розмивали легкорозчинні гіпси, утворивши складну систему підземних лабіринтів печер. Формування печер особливо інтенсивно відбувалося у першій половині четвертинного періоду, коли рельєф поверхні ще був слабо розчленований і рівень ґрунтових вод збігався за рівнем залягання гіпсів. В цей час тріщини були постійно заповнені водою, яка інтенсивно проводила свою руйнівну роботу. Згодом, внаслідок подальшого підняття територій, річки врізалися на декілька десятків метрів у поверхню плато, рівень ґрунтових вод понизився, формування печер різко сповільнилося, проте не припинилося. Одна з подібних печер – Мартинівська, розташована у гіпсовій товщі над перешийком, що розділяє два ставки. Це суха карстова печера, що закладена в 10-метровій товщі приховано-кристалічних гіпсів із дрібно-жовновою структурою. Печера є наскрізною. Її два виходи містяться поруч у стрімкому схилястому правому схилі долини Чорного Потоку за 30 метрів над днищем долини. Довжина печери сягає 80 метрів, амплітуда 5 метрів, площа 200 квадратних метрів, а об'єм 380 кубічних метрів. Від основного входу до печери, до якого схилом піднімається стежка, 20-метрова підземна галерея йде на північ до менш помітного ззовні іншого входу. Приблизно на півшляху між двома входами на схід відходить галерея, яка через 50 метрів впирається в залу розширення, обмежену завалом великих пласких гіпсових брил. Цей завал виник пізніше, ніж тут з'явилися люди, оскільки культурний шар заходить під нього.
Під цим завалом в гіпсовому щебні з домішками суглинку археологи знайшли сліди перебування людей із часів палеоліту, із давньоруського часу, це 12-13 століття, і з часів турецьких нападів 16-17 століття. У давньоруському культурному шарі виявлено залізну сокиру, прикраси, уламки кераміки, рештки їжі, вугілля і навіть людські кістки. Останні належать принаймні 5 особам і представлені розрізненими рештками людських скелетів осіб різного віку і статі. Будова давньоруського шару заперечує загибель людей внаслідок раптового нападу ворогів, а вказує скоріше на факт печерного поховання разом з прикрасами. Впродовж голоценового часу в печері також з'явилися рештки барсука, дикого лісового кота, хам'яка звичайного, щура сірого та рудого, сліпака звичайного, полівки водяної, полівки економки, зайця русака. Нині тут живуть метелики, кажани та лиси. В ці часи, в разі небезпеки, місцеві мешканці ховалися у цій печері. Існує легенда, що під час чергового нападу туркам вдалося знайти вхід, і вони спробували здобути її. Але люди відчайдушно відбивалися, закидаючи ворогів камінням. Тоді нападники стали викурювати їх з печери, запаливши під входом гречану палову і сиру траву, і не випускали їх до води. Одна молода мати, не витримавши плачу спраглих дітей, ризикнула вийти з печери через другий вхід і спуститися до джерела. Але там її схопили. Незважаючи на тортури, жінка не виказала нападникам другого входу до печери. Як стверджують місцеві перекази, дно водойми ховає чимало таємниць, зокрема будинки давніх трипільців. Коли дамбу ставка лише облаштовували, бульдозери вигортали з-під землі цілі трипільські горщики з поліхромним розписом. До татарського нашестя Мартинівка складалася з десятка дерев'яних обмазаних глиною хатинок та дерев'яної церкви. Всередині стіни цієї церкви було побілено вапном і розмальовано фресками, а підлогу було викладено керамічними полив'яними плитками рідкісної краси. Існує переказ про те, що в центрі Мартинівки на горбі стояла дерев'яна сторожова вежа, звідки вартові стежили за підступами до села. Після татарської навали люди, напевно, перебралися до новозаснованої Погорілівки, а потім хтось повернувся на попереднє місце і відродив село. Мартинівка існувала до початку 18 століття, коли вона, як і багато інших сіл у краї, остаточно спорожніла після епідемії. А вже на початку ХХ століття село перетворилося на місце кровопролитних боїв часів Першої світової війни, де росіяни вперше застосували хімічну зброю. Щоправда, випущена проти австрійських підрозділів, у складі яких перебував творець майбутньої Югославії хорват Йосип Брос Тіта, газова хмара накрила самих росіян, бо ними не було враховано напрямок вітру. Гребенем схилу над ставками проходила лінія окопів, де досі можна знайти чимало набоїв. А в печері, запевняє людська пам'ять, навіть приховали смертника, який змушений був стримувати наступ ворога в вогнемі з Махшингера Мандехер. Тож, на прикладі цього неординарного місця можна зробити висновки, що є на землі такі місця, де природні особливості геологічна і людська історія нерозривно з'єдналися між собою. Відвідування і дослідження таких локацій збагачує розум і душу, виховує людяність, а також допомагає більш впевнено дивитися в майбутнє.